В Ужгороді завершилась масштабна благодійна акція «Купи зустріч, подаруй дитині свято». Цьогоріч у ній взяли участь більше тисячі лотів. За перші дні збору коштів надійшло понад 100 тисяч гривень – готівкою і через картковий рахунок. Серед хлопців у Фейсбук найдорожчим лотом виявився Олександр Педан, який зібрав 3770 гривень, наскільки мені пам'ять не зраджує, і Ірина Галай, це українка, яка вперше покорила Еверест, вона зібрала 3630 гривень. Уже традиційно волонтери акції влаштовуватимуть свято для вихованців дитячих будинків та інтернатів. Окрім солодощів і подарунків, привозять їм найнеобхідніше – речі, взуття, засоби гігієни, канцтовари тощо. 19 грудня ми однозначно їдемо в два дитячі будинки. Це ми їдемо в Ільницю та в Перехрестя. До нас вже долучилися волонтери і студенти економічного факультету, вони їдуть з нами разом. Щодо подарунків, то в принципі ми, окрім як солодощів та фруктів, ну таких атрибутів свята, веземо дітям якісь ще засоби гігієни обов'язково. Це рушнички, зубні пасти, щітки, мила. Збір коштів триватиме до 16 грудня включно. Тоді ж о 17-й годині у театрі «Ляльок Бавка» в Ужгороді відбудеться велика зустріч, на яку запрошують волонтерів та усіх учасників аукціону. Оголосять зібрану суму та разом плануватимуть маршрути поїздок.